Всім привіт! Сьогодні вам покажемо, які добрива потрібні малині весною. Нічна температура плюс 12 градусів Цельсію, земля волога. Отже, можемо підживляти нашу малину. В цьому ряді у нас ремонтантний сорт Мапема. Перше добриво для підживлення – Яра Ліва кальцинід. Воно містить кальцій, амоній, нітрати та фосфати, які є важливими та необхідними елементами для здорового росту рослини. Кальцій зменшує ризик пошкодження рослини від посухи та заморозки, сприяє формуванню коренів рослини та покращує їх життєздатність. На 10 сотих поля нам знадобиться 20 кг добрива. Розсипаємо по всьому ряду, де росте малина. Замість яралива кальцинід можна використовувати азотні добрива – селітру або карбамід. Приблизно через тиждень нічна температура плюс 12 градусів Цельсію. Земля волога. Підживляємо ще одним добривом – Яраміла комплекс. Воно містить різні макро- і мікроелементи, необхідні для забезпечення оптимального росту та розвитку рослини. Його застосування сприяє підвищенню врожайності та якості врожаю, забезпечує рівномірний ріст та розвиток рослини, а також допомагає зберегти ґрунтову родючість. Важливо дотримуватись рекомендацій щодо дозування, оскільки надмірне використання добрив може спричинити перенасичення ґрунту мінеральними елементами. Яромілий комплекс також потрібно 20 кг на 10 сотих поля. На сьогодні все. Зустрінемось в наступному відео.